і почне права качати. Та ні, мирний я. З природно ласкавим голосом і обличчям. Не треба мною дітей лякати. Будемо працювати разом. Президенти, вони, так би мовити, приходять і відходять, а держава наша та її терплячий народ залишаються. Я, до речі, радий, що усунули вашу попередницю, цілком нікчемну людину. Ну, це у вас ще передвиборчі пристрасті киплять, помітивши, що генерал справді починає закипати, перервав його Пужин. Вона, хочу підкреслити, доволі тямущий працівник, та й зустріч наша – це її задумка. А може ви й праві? Несподівано легко погодився генерал. Насправді мене сьогодні найбільше турбує закінчення посівної та майбутній завіз на північ. Північний завіз, вибачливим тоном, поправив шефа Стариков і підсунув йому аркуш паперу. Ну так, звичайно, північний завіз. І, зазирнувши в папірець, відсунув його назад. Тут мені нагадують, що треба б розглянути кадрове питання. Цікаво. Готовий вас вислухати. Знаєте, я ось з вами поспілкувався і вирішив поки що зачекати. Не варто гарячкувати. Хочу як слід розібратися на місці, все виважити, а потім уже, якщо буде потрібно, звернутися до вас за сприянням. Домовилися? Безумовно, з цього пункту застаюся вашим боржником. У мене до вас зустрічне питання. А як ви ставитеся до намісника президента в краї? Та ніяк не ставлюся. Як втім і федеральні структури. Двійко разів бачив це чудо в штанях, але якщо президента таке влаштовує, то, як на мене, хай собі тиняється. Все одно від нього ні шкоди, ні користи. А як ви поставитесь до того, якщо намісником у краї призначать Скураша? З несподіванки Малюта смикнувся так, що ледь не впав зі свого стільця. Всі повернулися в його бік з цікавістю і певною часткою здивування. Мовляв, хто такий? Звідкіля взявся? І чому така довіра? Стариков гучним сопінням і нервовим совенням виказав своє незадоволення таким поворотом справи. У нього щодо цього, певно, були свої міркування. Ну що ж, заперечувати не буду. Доводилося з ним працювати в Раді національної стабільності. Нарікань на нього не мав, та й на війні його бачив з деяким здивуванням, але, як здалось Малюті, не без задоволення кивнув генерал. Але Іване Павловичу не витримав засмиканий Олексій Вікторович. Ніяких але. Ваша пропозиція, Миколу Миколаївичу, приймається. Подальшої розмови Малюта майже не чув. Кров стугоніла в скронях. Реальність не сила було сприймати. Голоси співрозмовників звучали глухо, мов з погреба. Ось так, що називається «без мене», мене просватили. Тільки відвик від повинності щодня плугачитися на службу, тільки став налагоджувати життя, а головне почав витягати ніс із фінансової безнадійності і на тобі. З одного боку, звичайно, хотілося б визначитись, але ж сім'я. Адже доведеться виїхати з міста. І що тепер робити? Підвестися і відмовитися? Мовляв, шановні товариші, нікуди я не поїду, дайте мені спокій. Тебе й залишать. Причому назавжди. І першим це зробить обожнюваний тобою Плавський, а за цих зі Старої площі. І заїкатися нічого. Дурні нікому не потрібні. А це ж, як не крути, серйозна посада. Вдруге не запропонують. Тут до ворожки не ходи, зрозуміло, як потрапило його прізвище на уста цього чолов'яги, що вмить став йому симпатичним. Звитяга Ігорівна все ж виконала свою обіцянку, дану йому після повернення з Єсейська,
і проштовхнула його вперед, сама потрапивши в яму монаршої немилости. «Малюто Максимовичу!» Та ж Малюто Максимовичу, підвищуючи голос, звернувся до нього Пужин. «Та він, мабуть, охренів від щастя», – засміявся Плавський. «Скураше, вас, ваше начальство, докгукатися не може. Гей, отямтесь!» «Даруйте, Микола Миколаївичу, справді від несподіванки дещо завантажився». «То як? Розвантажились? День від ночі вже відрізняєте?» З приємною усмішкою відгукнувся господар кабінету. «Поки ви там собі з собою шушукали згоди, ми з губернатором домовилися, що ви так і залишаєтесь нашим спільником в усіх делікатних питаннях. Іноді, можливо, доведеться і кур'єром попрацювати. В моєму апараті всі питання будете вирішувати ось із Гнатом Івановичем Реченим». Пружин підвівся із стриманою усмішкою, даючи зрозуміти, що розмова закінчилася, і його чекають інші нагальні справи. Як-не-як, перший день на посаді. По спокійному, статичному обличчю було важко визначити, яке враження справив на нього губернатор, і чи залишився він задоволений від зустрічі з ним. Генерал уже підвівся за столу в доброму гуморі, з почуттям виконаного обов'язку і, як добре підкутий в подаванні себе публіці політик, приховувати цього від навколишніх не збирався. Він сяяв, мов надраєний самовар, даючи всім зрозуміти, що домігся головного, він не пішов у Москву з поклоном, а царева челядь покликала його сама. Від такого розкладу, якщо його правильно використати, можна багато чого сподіватися. Та й сам Пужин, судячи з усього, йому сподобався. Тому Плавський не лукавив, коли на прощання розсипався компліментами перед господарем кабінету. Напруження, яке ще годину тому існувало між цими людьми, непомітно випаровувалось, поступивши з місцем невимушеній розкутості та взаємній симпатії. Здавалося, якби вони довше поспілкувалися, зустріч неминуче закінчилася би непозбіжним офіцерським застіллям. Шеф просив вас затриматися. Гаразд. Ледь помітно кивнув Малюта і, вийшовши в довгий коридор, що вів до сходів, гучно, щоб начальство, яке стояло за його спиною, чуло, промовив. «Іване Павловичу, якщо не заперечуєте, я затримуюсь для уточнення завдань і одержання подальших вказівок. Так, звичайно, залишайтеся, он, які тепер у вас високі покровителі». Зі смутком, як здавалось Малюті, промовив генерал, і, різко повернувшись на підборах, пішов геть. Цей генеральський смуток, якщо він лише не примарився, відгукнувся в душі Скураша якоюсь дивною, тужливою кривдою, якщо його тільки не розміняли на потенційну вигоду, яку Плавський, вочевидь, сподівався одержати, маючи свою людину на посту государевого ока, як називали президентського намісника в народі. Придушивши в собі цю хвилину слабкість і начепивши на обличчя маску заклопотаної зосередженості, він вернувся назад у приймальню. Речен чекав на Малюту і, пройшовши вперед, штовхнув двері кабінету, який вони тільки-но покинули. Пужин розмовляв по телефону і, притискаючи трубку плечем, щось швидко писав у великому нотатнику. Підвівши очі на тих, хто війшов, він ледь помітно кивнув головою і лівою рукою вказав на стіл нарад. Скоро ж сів на обитий брунатною шкірою стілець, що вже став йому звичним. Оглядівшись, він здивувався зі скромності обстановки кабінету.
нічого зайвого. Жодної від себеньки, котру полюбляють майже всі чиновники, і яка, надаючи робочому приміщенню індивідуальності, тією чи іншою мірою, розкриває особливості і пристрасті людини, що проводить у його стінах більшу частину доби. А тут цілковита, майже на кшталт сталінських часів, аскеза. Малюта пошукав очима речина, але то в кабінеті вже не було. Тихо ходять, і двері в них добре змащені, відзначив він про себе. Перепрошую, закінчивши розмову, якою розмовою назвати було складно, тому що за весь час Микола Миколаївич промовив лише 4 слова. Один раз так, а наприкінці гаразд, я зрозумів. Розкажіть коротко про себе, про сім'ю, чим захоплюєтесь, підсідаючи до Скороша, попросив він. Людина, котрій часто доводиться розповідати свою біографію, знає, що треба говорити в таких випадках. Випускаючи сотні разів написані в анкетах, акцент слід було робити на конкретних епізодах зі свого життя. Не відхиляючись від цієї лінії, Малюта взявся викладати свій життєпис, особливий наголос зробивши на службі у військовій газеті, заочному навчанні і праці у ветеранських громадських організаціях. Добре, судячи з вашої розповіді, ви повинні ліпше мене знати, що і як робити, прибувши на місце. В тому, що ви справитеся з роботою, в мене немає сумніву. Головна закавика в іншому. Ви, мабуть, відчули, що генерал без вагань погодився з моєю пропозицією, сподівається використати ваші добрі взаємовідносини в своїх цілях. Це закономірно. Хто відмовиться мати свою людину на посаді чиновника, котрий зобов'язаний контролювати тебе самого і регулярно інформувати про це президента? Так ось саме цю закавику вам і необхідно подолати ще до від'їзду в край. Ви повинні пам'ятати, люди, які вас рекомендували, були одностайні в своїй думці про вашу чесність і відданість, як не пафосно це звучить, ідеям державності. Я не закликаю вас, як кажуть, стукати на вашого колишнього начальника, але принципова позиція щодо його дій і вчинків у вас повинна бути завжди своя. Ну, ось, мабуть, і все. Хоча ні, хвилинку. Пужин повернувся до свого робочого столу, взяв кілька аркушів паперу і простягнув їх Скорошеві. Я б хотів почути вашу думку стосовно цього документа, котрий під час прощання вручив Гнату Івановичу радник Плавського. Стариков Олексій Вікторович, дякую, я пам'ятаю. Прізвище, імена, по батькові, обличчя я запам'ятовую автоматично, з лихою усмішкою промовив Микола Миколаївич. Дається в знаки колишня професія, що поробиш? Яка, до речі, ваша думка про цього радника? Складна людина, кручена, з якоїсь таємниці в минулому, але на Плавського має величезний вплив. І, передбачаючи додаткове питання, Малюта додав. І з чим це пов'язано, я не знаю, але не проконсультувавшись з ним, генерал не приймає жодного важливого рішення. Крім того, Стариков – своєрідний керівник найближчого кола губернатора. Раз, читайте папери, у нас мало часу. Документ, набраний на 3 аркушах, був банальним анонімним доносом без підпису і повідомляв про злочинну діяльність Павла Бойкова і його прикривних генералів, що керують силовими відомствами краю. Малюта майже зрадів знайомій темі, якою його так несподівано зацікавив недавній попутник, і він уже зібрався було усе переказати колишньому ПТУшникові, але якийсь внутрішній голос узяв і притримав, уже готовий зірватися
з язика слова. Про Бекова чув щось таке, але з Плавським вони, як мені переказували, нині друзі-партнери. Ви знаєте, Микола Миколаївич, мені здається, що про цю листа і його зміст Плавський нічого не знає. Та й не став би він вам залишати непідписаного документа. Документа він би, може, і не залишив, а ось інформацію для роздуму, як мовиться у відомому фільмі, нам підкинули. Спасибі. Питання до мене є? Власне кажучи, питань немає, але признатися, хвилююся дуже, і певні суперечності мене ще довго будуть розкраювати. Але вас не підведу. Можете бути певні. Підполковник підполковника завжди зрозуміє. Цієї ночі над Москвою розбушувалась якась нетутешня, прибула з далеких віків буря. Такого Скураж, скільки жив у столиці, не пам'ятав. Літня мирна пітьма, така приваблива для закоханих на затишних алеях московських парків і скверів в лічені хвилини, перетворилась на мало неживу кашлату істоту, що обліпила і пройняла все це величезне місто з його багатомільйонним населенням, помпезними будівлями, мільярдами електричних вогнів і п'ятьма тліючими вуглинами кремлівських рубинів. Усе зникло з лиця землі. Морок, що сизо клубочився від води, яка безупинно летіла згори під шалені спалахи блискавиць, був схожий на величезну хмару, що впала на землю. Темінь огорнула пагористу землю давніх угрофінів, колись відібрану у них підступними в'ятичами. Вуличні ліхтарі були безсилі проти небесної вакханалії і мали вигляд безпорадних недогарків свічок у пульсуючій білястій заграві нетутешньої потойбічної електророзварки. Вітри всього світу, мов знавіснілі, гасали площами та вулицями спорожнілого міста. Здавалося, що всесильний і байдужий до людських доль зварник вирішив нарешті випалити по контуру міських меж невідбутий Третій Рим і, оббивши окалину молотком, закинути його на смітник своїх безуспішних проєктів. Вітри, що одержали повну свободу, скаженіли, мов найманці, що відчули кров, увірвавшись у переможну фортецю. У повітрі літали, мов клапті газет, величезні рекламні щити, падали тролейбусні зупинки, пінгвіноподібні урни і вирвані з корінням дерева. Подекуди легкові машини перекидалися і скакали по майданах, як волани прихоти поля в степу. З Большого театру зірвало покрівлю і, скрутивши її у величезні рулони, розшпурляло в різнобіч. Старовинними кленами, що росли по набережній, повибивало здоровенні драконячі зуби кремлівської стіни, і вони валялись біля її підніжжя безформними рудими брилами. Особливо жахливу картину становили старі столичні кладовища. Вікові дерева були вивернуті, оголюючи заклілі домовини, зруйновані ними надгробки і хрести, перетворилися на купи битого мармуру і граніту, помережені позолоченими уламками епітафії. Прах із розбитих похоронних урн, перемішавшись з дорожнім пилом, розлетівся окіл і, змитий дощем, жахаючи безсмертні душі, стікав попелясто-жовтими потоками у міську каналізацію. Вранці, наче нічого й не сталося, зійшло радісне і безтурботне, мов усмішка ідіота, сонце. Воно байдуже мружилося на скоєну вночі руїну.
Люди найбезпечніші з істот, що коли-небудь жили на землі, спонукувані своїми повсякденними справами, пробігали скаліченими вулицями і, мимохідь зернувши на розчавлені деревами машини, в душі раділи своєму безгрошів'ю, яке не дозволено обзавестися власним автотранспортом, і, полегшено зітхнувши, поспішали на тролейбусні зупинки. І лише тут, не виявивши на місці звичних рогатих вагонів, починала гучно обурюватися. Майже перед обідом, діставшись на робочі місця, народ з круглими очима оправдовувався спізнення з жахливою бурею, котра, виявляється, вночі, а ми спали і нічого не чули, ледь було не звіяло їхнє рідне місто з лиця середньоєвропейської височини. Проблеми міста – це проблеми міських служб і окремо взятої людини, як правило, не обходять. Як не обходять її наслідки цунамі в Індонезії чи вибори президента у власній країні. Подія сталася, здійснилась, про неї поговорили і дружно забули. Так було і після тієї страшної ночі. Зусиллями міського голови в найстисліші строки в столиці все було прибрано, почищено, відреставровано, на що з міської скарбниці було виділено відповідні кошти, яких би злишком вистачило на спорудження нового 1400 мешканців міста. Звичайно ж, ці гроші місту були компенсовані за рахунок держбюджету, а простіше кажучи, за рахунок окраїнних територій неосяжної країни. Там природні катаклізми – явище звичне, народ простіший, та й від чужого ока подалі. Тож клени, що встояли на набережній, викорчували, ями засипали і розбили на їхньому місці клумби, зубці стіні вставили, покрівлі поладнали, місцем пристанища мертвих повернули первісний вигляд, та ще й родичі, як мурашки, понабігали – збирати, рятувати і відбудовувати свої споруди печалі. І все. Буря забулася. Метеорологи, як завжди, пояснили причини її виникнення перепадами атмосферного тиску, зіткненням холодних і теплих фронтів, і цієї заяложеної звичайністики виявилося достатньо, щоб люди в неї повірили. Лише кілька міських причинних та з десяток старіючих, прозірливих і тому вже небоязких батюшок стали щось нерозбірливо бубніти про знамення Боже, про його потурання. А найноровистіші та найстарезніші за страхом заявили про навідування міста головним супостатом самим Люцифером. Не могла, мовляв, звичайна буря позбивати хрести на багатьох церквах. Скільки яких буревіїв раніше не було, а хрести віками стояли, а тут на тобі. Відразу ж і об землю. Ні, неспроста це все. За гріхи і діла наші відплата. І проломи в кремлівській стіні. А тут гнучкою верхівкою клена цегленяру розвалило. Бути такого не може. Видно, сам дідько ходив туди. Ох, не все чисто нині за тією стіною, а там же споконвіку знемагають сподівання і надії народні. Молись, молися, Русь православна і іншославна. Молись, як умієш, адже не відаєш ти, що настає, і чому хмара та прийшла з північного заходу. Інавгурація з чужого, незрозумілого і тяжко вимовного слова в російській свідомості швидко перетворилася на синонім пишного свята,
з добрячою затяжною пиятихою. Особливо гуляв і веселився служивий люд, для якого вступ на керівне місце президента, губернатора, мера чи іншого глави означав закінчення міжлизня відповідного рівня. Нарешті таки після стількох тривог, інтриг і підлот з'явилася нова влада, сідниця, яку, згідно із старовинною традицією, належало далі улещувати своїми чиновницькими язиками, слугуючи їй і вклоняючись. «Ну, а вже якщо тебе зволили покликати на саме таїнство сходження влади на обранця долі, то веселому твоєму настрою та оптимізму не повинно бути кінця краю. Велика концертна зала, ВКЗ, Єсейська гуділа, як волик. Стара краєва знать поважно походжала просторими світлими вестибюлями, гречно і досить стримано вітаючись одне з одним. Бо ніхто ще достеменно не знав, ким завтра будеш ти, а ким нещиро усміхнений тобі колишній спільник. Помітивши серед зали невеличке коло, в центрі якого незмінно перебував хто-небудь із прибулих з Плавським людей, місцеві бочком підкочували і уважливо дослухалися до говірки небагато, як правило, одягненого в стоптаних черевиках пана, що з блиском в очах ніс часом дурниці, відверті дурниці. Але хіба ж розберешся, що нині дурниці? А що раціональне зерно, з якої повинна дивним чином вирости модель вітчизняного капіталізму з дозованою демократією? Церемонія вступу на посаду нового 16-го губернатора Єсейського краю була обставлена з належною такому випадку пишнотою. Повний симфонічний оркестр грав урочисту музику, сцена була задрапована державними прапорами і державними орлами, оскільки власних гербів і прапорів у краї ще не було. Офіційну Москву репрезентував головний контролер президента Платонов Микола Платонович, що зайняв цей високий пост після Пужина, а до того служив у Миколи Миколаєвича заступником. Людина з органів, яка до публічної політики жодного стосунку не мала. У приміщенні для особливо почесних гостей він нервово м'яв на крохмалну серветку, пив воду і від незвичної для тутешніх місць задухи неймовірно пітнів. Сірий, майже безформний костюм, давно не пресовані штани і щохвилинне зазирання в червону теку робили його довготелесу незграбну постать смішною і жалюгідною. Микола Платонович розумів усю покладену на нього відповідальність і над усе боявся що-небудь наплутати під час оголошення президентського вітання. Допомагати і асистувати йому в цій справі був відряджений Замойленко Леонід Сергійович, приземкуватий, щуплявенький чоловік з непримітною в натовпі зовнішністю, що свого часу служив директором сиротинці одної з сибірських міст. У свій нинішній кабінет на Старій площі Леонід Сергійович був піднятий силою першої хвилі вітчизняної демократії. За 6 років свого перебування у Москві провінційний Тишко ухитрився зробити карколомну кар'єру, нині обіймав пост начальника головного управління провінції, і, як подейкували обізнані люди, ця посада не була для нього стелею. Заборукою цього був той факт, що за весь свій чиновницький вік Леонід Сергійович не прийняв жодного самостійного рішення. Малюта, хоча його офіційне призначення поки що не відбулося, тримався ближче до офіційних москвичів,
вирішивши для себе, що на користь справі, мабуть, варто справити на них хороше враження. У призначений час народ неспішно почав підтягуватися до великої підковоподібної зали, розділеної майже навпіл широким поперечним проходом, на якому й стояли крісла найпрестижнішого ряду. В центрі розмістився генерал з дружиною, праворуч і ліворуч від губернаторської пари розсілися почесні гості. Малюті теж визначили місце в цьому ряду неподалік від правого краю. Трохи далі майже ніяковіючи скромно сидів Бойков. Молодий, худорлявий, зі злегка видовженим обличчям, з різко окресленими вилицями, уважним чітким поглядом, він нічим не скидався на монстра, яким його змальовували міліцейські зведення та народний поговір. Дорогий костюм сидів на ньому недоладно. Було помітно, що до одягу такого крою він ще не дуже звик. І ось він, початок урочистості. Світло в залі поступово гасне, мимоволі приковуючи увагу до сяючої вогнями сцени, і тишу зривають урочисті звуки гімну. Ця державна музика покликана уособлювати міць і велич держави, останнім часом викликала в Скориша суперечливі почуття. Стара мелодія неминуче видобувала з пам'яті і старі слова «Союзом незламним республіки від...» котрі самі нічого путящого продумати не можуть, а тільки вбираються в чужі недоноски. З першими звуками гімну зала, як заведено в таких випадках, дружно підвелася. На мить раніше із бокових дверей до центрального проходу, не звертаючи уваги на державну пісню, до свого місця пройшла Алла Пугачова, запрошена на врочистості самим генералом. Тільки запаморочливих розмірів капелюшок приховував її самовдоволену і трохи шалену усмішку. Якби хтось спостерігав за тим, що діється, не чуючи звуку, наприклад, глухий перед ним постала б кумедна картина, до зали входить Примадонна. І весь народ на чолі з губернаторським подружжям урочисто встає. Злі язики потім довго обсмоктували цей анекдот. А Плавському Алла Борисівна відтоді враз перестала подобатися. Але на цьому казуси генеральської інаугурації не скінчилися. Поклавши свою здоровезну лапищу на Конституцію, Іван Павлович прорікав короткий текст клятви, зверненої до жителів краю, після чого, згідно зі сценарієм, на сцені з'явився владика Євлагій, який тоді ще був у чині єпископа Єсейського і Тунгуського. Проспівавши приємним баритоном належні для такого випадку молитви, він урочисто благословив генерал-губернатора на подвиг богоугодного служіння народові образом Христа Вседержателя і за звичкою простягнув ікону для цілування, чим настільки збентежив Плавського, який не вірив ні в чорта, ні в Бога, що той від здивування заціпенів. Непередбачена пауза затягувалась із зали з передніх рядів, намагаючись виправити ситуацію, взялися підказувати, хто на що гаразд, як завжди в таких випадках не впопад. Тим часом архієрей, що сприйняв замішання Плавського як запрошення до слова, повернувшись до зали, зготувався утнути проповідь. Рядами прокотився легкий гомін розпачу.
Місцевий люд, що добре знав про пристрасність свого єпіскопа до публічної порожньої балаканини, перечуваючи можливу веселуху, завмер у чеканні. Ситуацію врятував ведучий. Спритно відтіснивши владику, що нічого не підозрював, від стаціонарного мікрофона він гучно сповістив повеселілій публіці. Дякуємо найчеснішому нашому архієреєві за духовне напуття губернаторові. А зараз до слова запрошується головний контролер президента Російської Федерації Платонов Микола Платонович. Усі полегшено зітхнули. Владика на силу стримуючи, щоб не скипіти, з неприхованою образою попрямував у праву кулісу. Але тут головний контролер, що саме піднімався на сцену, несподівано спіткнувся на сходинці і ледве не простягнувся йому вслід. Зібрання не встигало переводити дух. «Шановні єсентуківці», – звернувся зніяковілий Микола Платонович до аудиторії. Зала, попри всю солідність зібраної тут публіки, вибухнула сміхом, що давно вже рвався на волю. З усібіч полетіли репліки. «Єсейці ми! Єсейці! В Єсентуки ми загорати літаємо!» «Та що ж це таке?» Причина такої бурхливої реакції на банальну обмовку полягала в тому, що по приїзді в край Плавський попервах уперто називав його чомусь не єсейським, а саме єсентуківським, що природно когось потішало, а іншого і відверто злило. Політичні супротивники відразу взяли географічну необізнаність генерала на озброєння і роздули справжню контрпропагандистську кампанію. Звичайно ж, Платонов цього всього не знав і стояв за легкою на кшталт американською трибуною, збентежений і червоний, мов школяр, перед грізною педрадою. Він не розумів, що трапилося, і спантеличено дивився на Плавського, що стояв поруч. «Край наш зветься Єсейський», трохи схилившись до посланця Москви, голосно промовив Іван Павлович. «Пробачте», витиснув із пересохлого горла контролер. «Я не професійний промовець, прошу мене вибачити за хвилювання. Дозвольте все ж оголосити вітання президента Російської Федерації». І оголосив його, треба віддати йому належне, практично без запинки і навіть з якоюсь подобою логічних наголосів. Пізніше, коли весь офіціоз залишився позаду, багато хто підходив до Миколи Платоновича зі словами співчуття і підтримки. Скураш, який стояв побіч з високим гостем, бачив, що тому неприємні такі знаки уваги, і вирішив утрутитися. «Перепрошую, чоловіче добрий, на жаль, не знаю вашого імення», – вийшов наперед малюта, – «коли якийсь пан, відліпившись від своєї дружини, затягнув чергове, та не переймайтеся так, будь ласка, держава величезна і областей тьмуща, маю сказати, ви будете вже 43-ю особою, що заявила про слабке знання вашим губернатором географії. Чому б вам усе це не викласти йому особисто?» Пан миттєво побуряковів. Бігаючи очима, він пробурмотів нерозбірливі вибачення і поспішно змішався з юрмою, що рухалася в бік ресторану, де зрів великий інавгураційний банкет. «Дякуємо, Люто Максимовичу, тут справді дістали вони мене, інші б не звернули увагу, а ці галдикають одне й те ж». «Провінція наша непоправна, Микола Платоновичу», махнув рукою малюта, як була геніальною і нетактовною, такою і залишилася. «А ваша обмовка проскочила б непоміченою,
Якби Плавський по приїзді в край сам кілька разів ну, нічого. І які тут подальші плани? А то у вас сьогодні надвечір літак? На літак устигли, хоча в ресторані довелося добру годину дожидати винуватця урочистості, котрого несподівано відірвали від банкету невідкладні справи. Я сюди приїхав не жартувати. Працювати доведеться всім, кинув генерал гостям, що вже всі жданики поїли. У прискореному порядку, дотримавшись усіх формальностей і обмінявшись черговими тостами з Плавським, московські гості в супроводі Малюти і місцевого представника головного контролера поспішно відкланялися. Дорогою до аеропорту всі здебільшого мовчали, кожен думав про своє. Десь на півдорозі Малюта зателефонував у депутатський зал уточнити час відльоту, і йому повідомили, що рейс затримується приблизно на годину. Відчуваючи похмурий настрій гостей, Скураж вирішив розрядити обстановку і запропонував вийти прогулятися та трохи подихати свіжим повітрям. Всім сподобалося, і група розташувалася на узліссі мальовничого березового каргаю. Запасливий Малюта одразу ж витягнув з багажника дві ще не встиглі нагрітися пляшки сибірської. Як же, однак, добре п'ється наша російська на природі. Розкіш ні з чим не порівнянна. Після напруженого дня гості відпочивали душею і тілом, а незабаром зовсім розслабились і, відчуваючи себе в своєму колі, поступово розговорилися. Микола Платоновичу, ви звернули увагу, що Плавського, який ще толком і посади не зайняв, уже, схоже, понесло? Почав Замойленко. Про що лише не говорив протягом дня, а ось про президента жодним словом не прохопився. Я вже мовчу про якусь там вдячність. Розумію, ображений він на нас, але ж протокольний тос за здоров'я гранта міг би підняти. Язик би не відсох. Чує моя душа, сьорбнемо ми з ним лиха. Драматизувати, звичайно, не слід, але тривожні дзвіночки вже з'явилися. По-чекистському ухильно відповів Платонов. Сьогодні говорити щось певне ще рано. Перші кроки все ж не показник, хоча хто його знає. А ось за здоров'я і мудрість нашого президента ми отут зараз і вип'ємо. Вставати, як належить у такому випадку, не довелося, бо імпровізованим столом слугував застелений чистою паперовою скатертиною багажник службової Волги, тож, підібравши животи, народ дружно випив. Ніхто із них тоді не знав свого завтрашнього дня, а якби розказати їм зараз про їхнє майбутнє, ніхто б не повірив. Худорлявий чолов'яга в білій сорочці з високим розстебнутим коміром різко зупинився біля вікна, що виходило в колодязь двору комплексу будів Московського Кремля. Загадкова чи то посмішка, чи то гримаса блукала по його обличчю. Невисокий пан мав яскраву зовнішність, що їй важко забути. Відкрите чоло, якому великі залисини надавали сократівської опуклости, довгастий з невеликою хижою горбинкою ніс, витнуте вперед підборіддя, товстуваті чуттєві губи і невеликі, глибоко посаджені з характерним національним викутом очі, що сяїли гарячковим блиском одержимої людини. Весь його вигляд, якась засмикана, зламана постать, надавали йому схожості з певною міфічною істотою, котра в різні часи і в різних народів називалася по-різному. У кого диявол, у кого
нечистий. Михайло Львович Амроцький на прізвисько Гоблін, справжнього значення цієї клички, що причепилась до нього ще за шкільних часів, не знав, а трактував його завжди по-різному, залежно від обставин. Так чи інак, істота ця бачилася йому не надто кровожерною, азартною і дуже авантюрною. В остаточному підсумку його юнацькі уявлення про цього невідомого лукавця зумовили його на подальшу долю. Амроцький зі штатного і доволі неабиякого служителя науки майже водночас зробився великим комбінатором, про масштаби і розмахи прокруток якого містечковий Ося Бендер навіть мріяти не міг. Армагедонич або Гоблін, як його поза очі називали близькі друзі, примудрився перетворити Кремль на величезну контору рогі гратиці, а головного його мешканця на своєрідного директора фунта, до обов'язків котрого входило сидіти, в даному випадку на троні, до скону віку. Саме відтягнення цього неминучого скону віку зараз і розбурхувало кров і уяву великого комбінатора. Будь-яка смута породжує своїх виращиків, часом їх багато, іноді мало, як масть ляже. Російська смута 91-го року породила полчища своїх повірних, та найзловіснішим і найодіознішим із них, безумовно, був Михайло Львович, своєрідний Распутін нашого часу. Людина небезталанна, він один із перших відчув запах шалених грошей, які можна без супротиву і будь-яких серйозних наслідків привласнити. Нинішня державна влада зі старим радянським мозком, у словах демократії капітал, бачила нові синоніми понять комунізм і народне добро і розсовувала це саме добро по власних кишенях. Саме тому вона мала особливу потребу в яскравих і талановитих теоретиках, що зуміли б оправдати яке завгодно розкрадання, подавши її як боротьбу з червоно-коричневою загрозою і необхідність створення умов необоротності процесів, які роздирають державу. Одне слово, держава вирішила відразу жити по-новому, по-капіталістичному, а всі атрибути і механізми управління цією країною залишити старими, цеківськими. І йому подібні, обирати цю саму державу під пристойним приводом збагачення самого народу. Як і належить ревному продовжувачеві справи Троцького-Ульянова, які запропонували свого часу дотепний варіант «грабуй награбоване», він із радістю погодився замінити відоме гасло «все навкруг колгоспне, все навкруг моє» на ще більш непевне і містке, усім усе і нарівно. Однак здійснити це без найвищого благословення ніхто не міг, і Михайлу Львовичу були потрібні роки праці, принижень і фінансових витрат, перш ніж він опинився біля підніжжя російського престолу. Романтики і демократизатори на чолі зі своїм добряче петущим ватажком тішилися наївними і тому жорстокими експериментами, мов діти, що потрошили осколком скла живу жабу. Їм здавалося, що трохи і вони впізнають справжню суть країни, яка виростила їх. Але що довше затягувались експерименти, то страшніше жилось людям, швидше багатіли найнедостойніші, а високі й правильні беззворотно деградували, забираючи з собою в небуття найзаповітніше –
живий і прадавній дух землі. Тінь гобліна, зловісна і чорна, повільно піднімалася над Кремлем. Усе, як завжди, вирішив випадок. Починаючи другі передвиборчі скачки, мало хто цікавився, мало хто сподівався, що розпиячений болівар вивезе краще вітчизняні уми демників, як стали називати демократів, ламали свої звивини, аж тріск ішов у високих кабінетах. Їм на підмогу, мов таргани з усіх щілин, лізли різні іноземні радники і консультанти. Мобілізувалося все. Однак парадокс полягав у тому, що більше залучалося сил і коштів, то песимістичнішим бачився результат. Ось тут і підметушився Амроцький, якнайсвоєчасніше підсунувши гарантові дві хитрі ідеї. Перша – організувати своєрідний гуртовик, куди б скинули гроші головні буржуа країни, адже саме вони, а не народ, були передусім зацікавлені у продовженні терміну правління царя. Друга ідея полягала в перекупці вже розкрученого кандидата в президенти. Робоча схема. До першого туру всі йдуть самостійно, а перед другим темна конячка зливає своїх виборців на їхню користь, і грізні комуняки залишаються з носом. І що б ви гадали? Обидві ідеї вистрілили з блиском. Михайло Львович відразу середньої руки мільйонера Вишкіпка перетворився на всесильного фаворита монаршого клану. Усе це згадалося Амроцькому сьогодні біля кремлівського вікна. Найважчим було умовити Плавського, що йшов у передвиборчих скачках третім, а точніше змусити генерала повірити в обіцянки і твердість слова гранта. І він це зробив. Ніхто б не зміг, а він зробив. Звичайно, довелося витратитись на підкуп головного радника претендента. Але це виявилося іграшковою справою. Важче було й самим Плавським. Він комизився і набивав собі ціну, а головне – вимагав реальних гарантій. Нічні неспання на дачі загрожували обернутися справжнім пшиком, якби не одна крамольна думка, що осяяла його якось на світанку. Тоді він, проводячи генерала до машини, в лоб запропонував йому стати спадкоємцем престолу, в разі якщо гарант залишить сцену. Генерал, насупившись, буркнув «подумаю» і поїхав. До вечора наступного дня справа була влагоджена. Тріумфуванню сім'ї не було меж. Можливо, все б і розвивалося за його сценарієм, якби генерал був хоч трошки гнучкіший, передбачливіший і розумніший. Але його понесло з перших же тижнів роботи з секретарем Ради національної стабільності. І Михайло Львович був першим, хто запропонував закопати назад у народний перегній народного улюбленця. Але все це в минулому. Минулому. Сьогодні інші клопоти, інші реалії, і знову геть до речі виплив цей Поплавський. Та ще йде в Єсейському краї. Так, зараз його, мабуть, обдурити буде набагато важче. Та нема завдань нездійсненних, як, здається, любить повторювати Плавський. Взуємо. Дайте час, якщо вже цілу країну взули, то окремо взяти генерала та ще й без армії взуємо залюбки. Головне в іншому. Ідея спадкоємця, що виникла тоді спонтанно, сьогодні набула відчутної оболонки, багато ходової дії і, можна сказати, почала
реалізуватись. Можливо, слід і погратися з нинішнім єсейським губернатором. Бість його знає, що там буде на підході 2000 року. Щоб залишитися у прикупі, треба карти в різних руках тримати. Михайло Львович машинально почухав своє підборіддя, ніби покуйовдив невидиму бороду. Те, що Плавський попрев президенти, очевидно, без особливої прозорливості. Зараз головне – не дати йому можливості відв'язатися і почати пошук спільників і спонсорів. В Єсейськ проліз за допомогою місцевого кримінального металурга, а вже коли на Москву піде, охочих буде аж надто. Тож зараз найміцніша і щира дружба, найвірніша підтримка, головне, щоб зарані не відчув, що він не одинокий у черзі на посаду спадкоємця. А диви, як він заметушився після останніх представлянь. Дурень дурним, а чує, що заповітне може спливти. Прилетів з виреченими очима. Що за ігри, Михайле Львовичу? Ми не так домовлялися. Можна подумати, що ми якось по-іншому домовлялися. Стратег хрінів. Одне тішить, що прибіг він саме до мене. Виходить, пам'ятає, що й подачі злетів. Це, може, і є найголовніше. Може, саме це, коли потрібно буде, і вистрілить. Головне, не перегнути палиці, а так він, мов наркоман, зі своєї голки ніколи не зрізе. Амруцький любив іноді в години короткого дозвілля поміркувати на сторонні теми, і тоді він виростав у власних очах до масштабів Спінози та Макіавеллі. Дивна річ політика, з насолодою зачепившись за улюблену тему, думав Амруцький. І гра, і бізнес, і можливість самовираження, і пристрасть, і наркотики. І все це в одному флаконі, а то вже справді диявольська суміш. Варто її одного разу посмакувати, і все загинула, пропала колишня людина. Замість неї народжується хтось новий, нестримний, самозакоханий, з тупою вірою в свою особливу роль, готовий перегризти горлянку кожному, хто зазіхне на його заповітне місце. Ніцше безумовно правий зі своєю білявою бестією, але тільки частково. В переважній більшості випадків перероджена людина, набувши нової оболонки народного героя чи обранця, духовно ламається і перетворюється на звичайного безвільного слимака, що тремтить за своє місце. Його легко можна примусити виконувати найнеймовірніші і мерзотні завдання. І немає в світі нікого більш під'яремного, ніж ці загалом глибоко нещасливі люди. Хтось, одиниці, звичайно, намагається залишитися вірним своїм принципам, і то, як правило, до приходу у владу. І немає сьогодні в цій країні сили аморальної і продажної, ніж партія влади. І так в Росії було майже завжди. Однак простому народові це невідомо. Він продовжує свято шанувати своїх кумирів і після їхньої смерти, напружуючись з останніх сил, споруджує їм помпезні монументи, незважаючи на голод і руїну, що панує навкруги. І ось я, один з тих, хто бачить це, прогнозує, маніпулює, словом, куховарить на цій диявольській кухні. Еге, від скромності ти точно не помреш. Головне не уподібнитися тому вікопомному котові, котрий так нажлухтився сметани,
що не зміг з погреба вилізти. Михайло Львович відійшов від вікна, вид з якого не дуже тішив око, радше навпаки. Ломані стіни внутрішнього двору, сірі до монотонності, були досить непривабливим витвором фасадної суворості і удаваної помпезності. Бокова замкнутість простору завжди викликала в ньому неприємні відчуття, асоціюючись з в'язничним двориком для прогулянок. Підійшовши до робочого столу, він, не перериваючи своїх роздумів, почав машинально збирати розкладені на ньому папери і акуратно складати їх у невеликий шкіряний портфель. «Бачиш, ось ти і зарахував себе до ляльководів, але чи так уже важливо це для тебе нині? Тільки не бреши. Тебе це захоплює і розбурхує кров. Без цього ти вже не уявляєш життя, поступово стаючи заручником створеної тобою ж системи. Чим це може закінчитися? Та чим завгодно. Аж до повного краху, як тебе самого, так і всіх твоїх задумів. Ну і хай, ну і дідько з ним. Проте я свою справу зроблю, і я закінчу те, що розпочав. Нехай потім придурки з університетськими дипломами ламають свої розумні голови, дошукуючись, як мені це вдалося, що в моїх діях було первинне, що вторинне, чи був я масоном, і чи працювали поряд зі мною полчища вільних мулярів. Хай шукають, хай створюють нові легенди, з яких з часом вилупиться нова історія нової країни, історія, котру я зроблю оцими ось руками. А поки що, що більше вигадок, то краще. І все ж час в аеропорт. У ніч перед інаугурацією Плавський повинен не своїх чортів, а мене споглядати. Так буде спокійніше і мені, і йому, і всім. Сибірським велетнем слід знову серйозно зайнятися і постаратися тримати його під рукою. Хвилину провагавшись, він зателефонував. «Женю, давай дозовано, не через наші канали, запускай генеральську тему. Пророкам добре заплати, хай смітять до хрипоти на тему, якщо не він, то хто ж. Ти зрозумів, це до нас жодного стосунку немає, так іде сам по собі. Поки цар вагається, на кого ставити остаточно. І непогано б сьогодні ввечері вже що-небудь запустити, щось таке легке. Гаразд? Я вже в польоті». Паралельно з цією розмовою в голові комбінатора, мов на невидимому дисплеї, промайнули сцени тривалих дебатів з вибору кандидатів у спадкоємці. Розмови ці велися поки що без залучення гаранта, фактично за його спиною. Але, як казала його улюблена донька, винятково в його інтересах. Так найзахопливіша – це все ж країна за кулісся. Михайло Львович, начепивши на лице маску заклопотаної державними справами людини, метушливою, трохи з підскоком ходою, покинув свій кабінет, щоб за якусь годину поринути в сторожкий сон в салоні свого літака, що понесе його в далекий Єсейськ. Не було б цієї ночі, і чому вона може робити такі метаморфози з долями людей і держав? Чому майже всі державні перевороти, включаючи більшовицький, відбувалися ночами? Чому п'яні нічні посиденьки в глухому біловежжі обернулися крахом великої держави? Чому зовсім недавно, в ніч повторного вступу на престол, багряне полум'я пожежі тривожно палахкотіло над центром столиці, і страшні сполохи
металися на стропілих стінах Вічного Кремля. Чому у вітчизняній історії ніч посідає ледь не за головне місце? Ніч поступово розгорялася над величною рікою, що стрімливо несла свої темні води на північ, до берегів покритого льодами океану, до старовинної, так і не знайденої там донині колиски таємничих аріїв. Урочистий день генеральського тріумфу помалу закінчувався. Офіціал і затим гучна учта благополучно відгриміла салютами, щоб до настання ночі плавно перетекти в невеликий затишний зал позаміської резиденції губернатора, де зібралися лише близькі з близьких і перевірені з перевірених. Скураж багатьох із присутніх зовсім не знав і роздавав свої візитні карточки просто так, про всяк випадок. Провівши високих московських гостей, він повернувся до міста в гарному настрої, встигнувши за цей день завести нові знайомства і налагодити потрібні контакти. Та й високі гості дякувати Богові, здається, залишилися задоволені. Хоча, якщо чесно, думав Малюта, щось гості для такого випадку виявилися не такі вже й високі. З огляду на значущість краю в економіці і геополітиці країни, Москву повинен був репрезентувати хтось значніший, ніж, скажімо, глава адміністрації чи прем'єр-міністр, а не новоспечений контролер і непримітний демократ. Виходило, що Кремль ніби натякав новообраному сановникові і на його низький рейтинг, і на те, що нічого з його колишніх витівок не забуто, а доручаючи прочитати казенний текст вітання з факсиміле гаранта головному контролерові, недвозначно давав зрозуміти, що слід чекати постійної опіки і майбутнього контролю вчинків генерала. Це нічого хорошого Малюті в його наступній роботі не обіцяло. Тим часом у вітальні йшла доволі жвава бесіда. За всіма цими думками Скураж трохи відірвався від поточних реалій і тепер з цікавістю розглядав присутніх. Багато хто з них виявилися родичами подружжя Плавських, близькими чи далекими, в чому він поки що розібратися не встиг, але до розмови почав дослухатися з цікавістю. Може, десь і є якісь таємні і невидимі організації з претензіями на компетентність просторікового високий опасистий чолов'яга з легким кавказьким акцентом, що був, здається, чоловіком сестри генеральської дружини. І нібито вони коять згубну справу, уособлюючи темне начало всього світу. Можливо, але у вітчизняній історії таких помічено не було. І якщо якісь навіть існували, то це були групи фанатиків і, як правило, людей неповноцінних, ладних за своє хворовите світовідчування принести в жертву не тільки самих себе, але й чималу частину всього людства. І що найголовніше, їхні таємні союзи завжди відкривалися народному зору і закінчувалися судовими процесами, шибеницями, Сибіром, а пізніше – психіатричками і виселенням за межі держави. «Вибачте, ну а як же бути з масонами?» – перебив його син генерала Семен. «Вільні муляри, котрих завжди в любій нашій вітчизні було надмір, діяли радше в рамках філантропічних клубів управлінських сфер, аніж були якимись павутинними творцями історії. Хоча їхня діяльність, окрім кар'єрного підтягування своїх окультних практик і приємного проведення часу, і мала своїм наслідком розрідження державності і патріотизму в головах нашої творчої і наукової інтелігенції,
що своєю чергою створювало благодатний ґрунт для заляльковування всіляких крамольних партій груп, а головне, народжувало в широкому суспільстві загальне до них співчуття. Оце, мабуть, і все, в чому можна було б звинуватити наївних романтиків, носіїв фартуха, прихильників циркуля і косинця. І ось батько говорить якраз навпаки. Вони підступні, сильні і згуртовані, готові виконувати будь-які вказівки свого керівництва. І у нас в Росії вони нібито орудують, як хочуть. Ну, а якщо вони такі сумирні, для чого б їм тоді ховатися? Виринайте з-під пілля і працюйте собі відкрито, як клуб з інтересів. Ви знаєте, сьоме питання – це складне, і так одразу на нього відповісти важко. Ні, ви скептично не посміхайтеся. Я не збираюсь ухилятися від прямої відповіді. Маю пропозицію перенести наші нудні для присутніх і особливо жінок розмови на прийнятніший час. Тим паче, що всіх уже гукають до столу. Олеже Гайковичу, ловлю вас на слові. Масони за вами, тільки вже правду по родинному, гаразд? Обов'язково, молодий чоловіче, і неодмінно по родинному. Ось де не чекав натрапити на цю тему, то саме тут. Спантеличено думав Малюта, пробираючись до свого місця, позначеного відповідною табличкою, було б цікаво дослухати їхню розмову до кінця. Першим узяв слово сам винуватець торжества. Усі наші шляхи ведуть до перемоги, і вона у нас одна на всіх. Я ніколи не стомлю. Їмо один хліб, п'ємо одне вино, і за цю єдність я вам дуже вдячний. Було б дуже правильним, звичайно, сказати про кожного з вас хоча б кілька слів. Але ви за день сьогодні так стомилися від промов, що я не ризикну вас завантажувати новими. Тому просто людське вам спасибі. Пропоную не квапом випити і закусити. Всі ви, хто сидить тут, мої родичі по крові й духові, ви ті, з ким я хотів би пройти свій шлях до кінця, хай які випробування випадуть за нашу перемогу, друзі. І понеслося в найкращих традиціях наших застілля широке, чи інакше середньоросійська молодецька відчайдушна пиятика, коли не треба оглядатися на сусіду, не треба контролювати своїх емоцій і слів, коли все гарно і славно. Збоку глянути, то справді гуляла рідня. Дуже близькі люди. Хтось щось згадував, хтось над кимось кепкував. То стоючи змінювали один одного, але суть заздоровниць, мудрість, сила, воля і інші чудові якості генерала, про які ще сьогодні не говорили. Окремо генерал проголосив тост за здоров'я головного його спільника в краї Павла Петровича Бойкова. Це був радше не тост, а, як здалося Малюті, публічне повторення якесь давніше освідчення, щось на кшталт клятви у вічній дружбі. Генерал говорив настільки зворушливо, що всі замовкли, а у Бойкова очі зрадницьки заблищали непрошеною сльозою. Через начисленних присутніх перше коло пройшли швидко, і гурт поступово розпався на маленькі групки за інтересами і знайомствами. До зміни страв багато хто вийшов із-за столу розім'ятися і покурити. Плавський з Бойковим вийшли на свіже повітря
і проговорили на березі річки не менше години. Стариков, як не кружеляв, не знайшов приводу приєднатися до пари, що захоплено розмовляла, а охорона, очевидно, одержавши відповідні вказівки, нікого й близько не підпускала. Бачачи, що спроби його марні, Віктор Олексійович звернув увагу на Скураша, зайнятого випасом Семена та Олега Гайковича, щоб взяти участь у розмові про масонів, яка його зацікавила. «Ну погляньте, малюте Максимовичу, куди це годиться? Губернатор найбагатшого в Росії краю вже цілу годину секретничає з бандитом. І як ви гадаєте, про що вони говорять?» «Я, правду кажучи, і не зверну на це уваги», – а злукавив малюта, старанно вдаючи, що милується верхівками величезних старовинних кедрів, яких чимало росло довкола будинку резиденції. «А дарма, кому-кому, а вам на такі вивихи звертати увагу треба?» «Теж мені, око цареве, і мало того, що звертати, але й доповідати куди слід, що вас там ще не інструктували?» «Бачите, ну, дорогий Вікторе Олексійовичу, я тут присутній як приватна особа. Запросив мене Іван Павлович особисто. На посаду я поки що, на щастя, не призначений. І доповідати нічого нікому не збираюся. А те, що вони секретничують, так у них на те, мабуть, є свої підстави. Спільники як-не-як. Не приведи, Господи, нам такого спільничка. Ходімо, я освічу вас, що це за птах. Пашкобійка». І не чекаючи реакції Скураша, Стариков міцно вчепився у його лікоть і майже силоміць потягнув до альтанки, яка потопала в зелені. Однак поговорити їм не вдалося, тому що саме цієї хвилини губернатор і основний спільник міцно обнялися, поцілувалися і неквапно вирушили до вже явно знуджених гостей. Стариков, хоч і був обернутий до начальника тилом, очевидно, спинним мозком відчув його наближення, різко повернувся і, вмить забувши про збентежену такою зміною малюту, прожогом кинувся назустріч Плавському. Ревнує він його чи що? Здивовано дивлячись услід Віктору Олексійовичу, подумав Скураш. Чудна людина, це ж треба так біситися через присутність біля тіла сторонньої особи. Так, дивні діла твої, Господи, треба ж підібрати собі таке оточення. Що не персона, то тип. В Раді все було якось по-іншому, по-військовому. Простіше і зрозуміліше, а тут біс ногу зломить. Добре, що хоч мені не доведеться битися за доступ до тіла, я ж тепер ніби і свій, і разом з тим хазяйський. У такому стані є свої переваги. Треба лише правильно ними користуватися, і це вже цілком буде залежати від тебе самого, від того, як ти себе поставиш після призначення. От баламут, продовжував дивуватися малюта, спостерігаючи, як Стариков у своїй улюбленій манері вхопив Плавського за лікоть і потяг у ту ж альтанку. Малюта, щоб зайве не мозолити очі, пішов на бічну стежку, що пірнала в зелені зарості якихось декоративних кущів. Стежка виявилася коротким глухим кутом, який упирався в крихітний майданчик за жорною садовою лавою, котра, здавалося, ширяла над великою і швидкоплинною річкою. Розуміючи, що він опинився у делікатному становищі, Скураш сів на лаву, міркуючи, що ліпше вже милуватися місцевими краєвидами, ніж, мов ошпарному, вискакувати перед носом Плавського з кущів. Вид справді відкривався приголомшливий. Жива, бургувата і перекотиста вода
забарвлена останніми густорожевими виблисками призахідного сонця, безтурботно линула мимо, виявляючи цілковиту байдужість до тих пристрастей, що кипіли на її берегах. Так само линула вона й